Головне любити те, що ти робиш. Все. Більш головного немає. Зараз Анна Кропивко разом із дочкою шиють теплий одяг для військових, а кілька місяців тому сім'я тікала з окупованого Мелітополя до Запоріжжя, звідки переїхала до Кропивницького. 11 травня ми сюди прийшли перший раз. Потрібні люди, які вміють шити. І хто не вміє шити, теж потрібні. Ми з малою прийшли. Така думка, ну, а вдруг моя допомога пришвидшить кінець цієї війни. Донька Анни, 16-річна Аріана. До війни дівчина займалась бальними танцями, а сьогодні вперше працює на швейній машинці і ділиться планами на майбутнє. Я не ідеально знаю, як воно все зшивається. Мені сказали це робити, я це роблю, і мені це подобається. Щодня у вулику, наче бджоли, працює більше 10 кравчинь. Одна з них, Інна, показує оберіг центру дискові ножиці Байрактар. Ними зараз можна нарізати до 20 шарів тканини. Це дисковий ніж, але дівчата його назвали Байрактар. Ми з ним, це нам подарили волонтери. Ми спочатку, коли почали, ми різали все ножицями. Але дуже об'ємні, дуже багато, і теж хлопці дуже багато просять, і ми нам купили такий ось дисковий ніж. Аби накормити швачок, у вулику створили кулінарну майстерню. Тут працює пані Ольга, за фахом жінка інженер, але щоб нагодувати волонтерок, стала кухаркою. Знаєте, як треба готувати, як вам мама готує, всі, щоб людям хорошо і довольні. Бачите, скільки приходить людей робити. Координаторка вулика Олена Горобець розповідає, потреби фронту постійно змінюються, тому кравчині розширили виробництво. Зараз серед іншого шиють флісові кофти, штани та піжами для Кропивницького госпіталю. Працюють над одягом переселенці з різних куточків України. Біля вулика об'єдналась величезна кількість людей. На початку війни у нас було таке, що до нас сюди в заклад ходили, навіть там було по 40 людей, по 40 дівчат. І ми працювали, починали працювати з того, що прошили швиденько. Ми переформатувались буквально в 24-го прийшли на роботу, а 25-го ми вже прийшли на роботу в вулик. Тільки за вересень волонтерки відшили більше 2000 одиниць теплих речей. І далі знижувати темп роботи не планують. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини. CBN.